Вітаю в ефірі новини на годиннику 13.30. У студії працює Сергій Барашевський. У Львові п'яний водій спочатку розтрощив своє авто, а потім повідомив, що його машину викрали. Як розповіла журналістам новин, речник прес-служби обласного управління Нацполіції Катерина Рибій, аварія трапилася сьогодні вночі на вулиці Хуторівка. Чоловік на дачі влетів у стовп і зніс його. Після цього втік з місця інциденту. Згодом, побачивши, що біля авто стоять патрульні, повернувся і запевнив, що його машину викрали. Однак на камерах спостереження чітко зафіксовано, що за кермом авто був саме він. У чоловіка поліцейські помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння, але перевіритись на пристрої Драгер він відмовився. У лікарні тест на алкоголь теж не здавав. Відтак на водія склали два протоколи – за керування на підпитку та скоєну аварію. Від своєї заяви про начебто викрадення автомобіля він відмовився. І дійдемо до інших новин. Через прорив теплової мережі у Франківському районі Львова без гарячого водопостачання залишилося 34 будинки. Як повідомляють у прес-службі мерії, ремонтують мережі біля Податкової. Відтак до 17-ї години не буде гарячої води у будинках на вулиці Айвазовського, Лазаренка, Сахарова, Бойчука, Боткіна, Кульпарківській та на прилеглих до них вулицях. Повний перелік ви можете знайти на нашому сайті львів.тв. У Львові почали ремонтувати фонтан водолій. Відповідно до проекту, там проведуть демонтаж і заміну існуючої цегляної кладки, замінять гідроізоляцію та плитку, відремонтують чашу фонтану, зроблять каналізацію та освітлення. Роботи планують завершити до 1 вересня цього року. Вартість робіт майже 460 тисяч гривень. Про це розповів начальник відділу комунального господарства Галицької районної адміністрації Ігор Савка. Нагадаю, фонтан водолій, що розташований напроти пам'ятника Маркіянові Шашкевичу, датує 1970-ми роками. Його авторкою є львівська художниця Теодозія Бриш. Він виконаний у формі струмочка, що витікає з глечика, який тримає в руках міфічний водолій. У центрі Львова закриють давню аптеку. Власником будівлі за адресою площа Міцкевича 8, який надавав аптеці приміщення в оренду, є компанія «Надра України». За словами завідувачки аптекою Олени Журавчак, закриватимуть фармацевтичний магазин, оскільки завершився термін дії договору оренди, а продовжувати його орендодавець не захотів. Півтора місяці тому в аптеці відключили світло. Олена Журавчак стверджує, це зробили навмисне, аби працівники, якому швидше звільнили приміщення. Нагадаю, аптека на Марійській площі – єдина у місті, яка виробляє гомеопатичні, тобто відновлювальні препарати. У 2009 році ми заключили договір на 8250. Тепер нас орендна плата вже становить 28 тисяч гривень у місяць. Для аптеки це є досить солідна сума. Ну, орендодавці хочуть набагато більше. Навіть говорили нам про суму в 50 доларів за метр. Щоб ви мали уявлення, то аптека має майже 200 метрів. І більше про цю історію ми розповімо вже у наступних випусках новин. Місяць тому у львівських трамваях запрацював безкоштовний Wi-Fi. Проте і досі він подекуди працює із перешкодами. Це визнають і у самому Львівелектротрансі. Наші кореспонденти з'ясовували, коли ж безперебійно запрацює безпровідний інтернет у львівських трамваях. Студент Іван їздить трамваєм майже щодня, використовує безкоштовний Wi-Fi у транспорті, переважно, щоб послухати музику або подивитися відео. Коли Wi-Fi з'явився, спочатку я десь там заходжу, а мені пише, що відкрити стандартний браузер. І стандартний браузер я відкривав, Wi-Fi не було. А коли вже я зайшов, все-таки там наступної неділі вже Wi-Fi сам підключався, і все було нормально. Ну, відео класно знімало, там, без перебоїв. Разом з Іваном ми спробували підключитися до безкоштовного інтернету у трамваї номер 8. Ну, зараз щось воно обмежений доступ. Требується авторизація. А як авторизуватися? Ну, це вже трошки напряжно. Речник Львівелектротрансу Іван Ботна розповідає, що перебої у роботі безпровідного інтернету можуть бути пов'язані з програмним забезпеченням самих мобільних телефонів. Наприклад, у мене на моєму телефоні не виникає жодних труднощів при користуванні таким Wi-Fi підключенням. Я ось зараз, навіть просто зараз відкрию доступні Wi-Fi мережі, і я бачу, якщо навіть трамвай тут повз проїздить на 3 поверхи нижче від мене, то я також підключаюся автоматично до цієї мережі, є Wi-Fi. Ось бачите, будь ласка, навіть зараз вона є,
Ось, прошу, доступно. Точка доступу, є Wi-Fi, ви можете її бачити. І, можливо, на деяких моделях, старіших моделях телефонів або вже не актуальних, якісь труднощі можуть там виникати. Я припускаю, що це можливо. Або ж є якісь специфічні налаштування безпосередньо в мобільному апараті користувача. Поки ж у Львівелектротрансі проводять налаштування обладнання для безпровідного інтернету у трамваях. Обіцяють, що найближчим часом перебої у роботі безкоштовного вай-фаю зникнуть. Швидше за все, що ті користувачі, які не можуть підключитись, в них є збережена точка доступу попередня, і її просто треба вилучити зі списку точок доступу і підключити заново до нової точки доступу. У 2012 році у Львівелектротрансі уже намагалися запровадити послугу безкоштовного вай-фаю. Проте тоді, каже Павло Маковецький, на таке нововведення забракло грошей. Цього року усі витрати відшкодовує провайдер. Марта Купринович, Тарас Фомін, Роман Гнатишин. Новини. І зараз важлива інформація для водіїв. Цієї неділі у Львові будуть частково перекриті вулиці. Усе через напівмарафон, який триватиме із 7 ранку до 12 години дня. Участь у ньому візьмуть 2,5 тисячі учасників. Стартує забіг із проспекту Свободи. Далі учасники бігтимуть через парк Погулянка, потім вулицею Сахарова до площі Святого Юра і звідти на 700-річчя Львова і Замарстинівську. Фініш напівмарафону на проспекті Шевченка. Тож на час пробігу ці та прилеглі вулиці будуть перекриті для абсолютно усього транспорту. І це всі новини на цю годину. Більше розповімо вже о 17:00. Дочекайтесь.